Українська міліція збирається покращити відносини з громадськістю. Після резонансних подій в Радіївці та інших населених пунктах за дорученням міністра внутрішніх справ керівники обласних і міських управлінь проводять роз'яснювальну роботу із підлеглими. Сьогодні на зустрічі в міському УВС нагадали про головне завдання міліції – це підтримання правопорядку і обов'язкове реагування на будь-які звернення громадян. Стосовно кадрового підбору працівників, начальник обласного управління заявив про необхідність своєчасного виявлення осіб, які не повинні служити в лавах МВС. Якщо у нас попали люди сюди случайні, які не розуміють задачі міліції і ту поведінку, які повинні дотримуватись, ну, треба своєчасно від них збавлятися і не підривати свій особистий авторитет, як міліціонер кожен із нас, да? Авторитет міліції в цілому.